Підвищили, але не всім. З березня в Україні проіндексували пенсії для майже 10 мільйонів пенсіонерів, але доплати отримали не всі, а близько 8 мільйонів. Про це відзвітували в Пенсійному фонді. Там пояснили, що решта, майже 2 мільйони українців – це громадяни, яким пенсію призначили в 2019-2020 роках, і вони отримують індексацію в липні. Також у фонді порахували, що із майже 8 мільйонів пенсіонерів близько половини отримали підвищення в розмірі, Олег Валерійович, 100 гривень. Ще третина – від 100 до 400 гривень і близько 20% – від 400 і більше гривень. Нагадаю, що крім індексації з березня для чоловіків зі стажем 35 років і для жінок зі стажем 30 років, розмір пенсії не повинен бути нижчим за 2200 гривень. Я хочу повернутися про підвищення в 100 гривень, яке отримали наші українці, пенсіонери. Будь-яке підвищення, воно потрібне. Ми говоримо про це в кожному ефірі. Підвищувати пенсії потрібно. Але 100 гривень, зараз за 100 гривень в магазині майже нічого не купиш. Що це? Що це за підвищення, Олег Валерійович? Реальні підвищення мали бути значно більші. Але, на жаль, нинішня влада розказує, що типу грошей немає. Олігархам податки знижують. Перед Новим роком прийняли закон, начебто, на підтримку фермерів. А насправді на підтримку тих, хто продає сировину. Замість того, щоб підтримати тих, хто агропереробку в селі відновлює і створює робочі місця. Так от дали сировинним олігархам і 8 мільярдів украли з бюджету. Оце гроші пенсіонерів. Тобто реальне підвищення повинно було бути мінімум 300-400 гривень, а не по 100 гривень. Так хоч якщо будуть роздавати сировинним олігархам, латифундистам по 8 мільярдів, то ніяким пенсіонерам і по 100 гривень завтра не буде. Крім того, згадайте, з 1 липня обіцяли індексувати на 400 гривень тим людям, кому за 80. Тепер теж не піднімають, перенесли на грудень місяць. А чому перенесли? А можливо, хтось із тих людей не доживе до грудня місяця. Йому ці гроші треба сьогодні і на ліки, і на комуналку, бо ми бачимо, що заборгованість по комуналці росте через те, що у людей немає грошей. Коли сьогодні влада рапортує, що вони зробили підвищення, що вони зробили? Де їхнє геройство? Що нового вони зробили? Вони виконують закон, який прийняли в 2018 році фракція Радикальної партії. Вперше передбачили індексацію пенсій для пенсіонерів, щоб люди не чекали подачок, а щоб автоматом кожен рік із 1 березня індексувалися пенсії. От вони взяли і виконали закон, і то не повністю його виконали. Тому ніякої заслуги у тому, що ці індексації пенсії відбуваються, нинішньої влади немає ніякої. Їхня заслуга була, якби вони поміняли пенсійне законодавство і бюджет країни і передбачили більші суми на індексацію, тоді б вони могли сказати, що ось є норма закону, яка передбачає індексацію, але ми знайшли додаткові ресурси, ми вважаємо, що 100 гривень мало, людям треба дати по 300, по 500 гривень, я б їм аплодував би. Тому що коли вони дають пенсіонерам ці гроші, слава Богу, давайте. Я буду тільки радий, якщо вони це зроблять. Тому що у людей немає можливості чекати там рік чи два, коли Ляшко прийде до влади. Людям треба жити сьогодні. Не просто жити, а виживати. Багато людей виживають. Але, на жаль, немає за що аплодувати. Тому що минулого року закон про індексацію пенсій не виконали. Індексація мала бути з 1 березня, індексували тільки з 1 травня. Два місяці фактично у людей вкрали по 300 гривень у місяць. За два місяці 600 гривень пенсіонери недоотримали. У цьому році індексували, але не в тих обсягах, які необхідно для того, щоб люди отримали нормальне підвищення. І найголовніше, нічого не зроблено для реального підвищення заробітної плати. В 2017 році команда Радикальної партії добилася, що мінімальна зарплата була підвищена вдвічі – із 1600 до 3200 гривень. Оце реальне підвищення зарплати. Коли зараз підвищують на 200, на 500 гривень, хіба це ті гроші, які дадуть можливість зупинити трудову міграцію? Хіба це ті гроші, які дадуть можливість потім получати пенсію, коли в тебе мінімальна зарплата? І то, із мінімальної зарплати ще й податки платять. Тому уряд презентував минулого тижня програму там економічного розвитку. На жаль, все, що вони роблять, це протилежне, тому що вони декларують. Програми пишуть хороші,
Ті програми, правда, ні одна виконана не була, і більшість із них не читали. А найголовніше, дії, вони абсолютно протилежні тому, що декларують у програмах. І їхні дії не дають можливості економічного розвитку для країни, для подолання бідності, для підвищення добробуту громадян. Вони нічого для цього не зробили. Запитання і повідомлення від наших глядачів. Пішов по інвалідності на пенсію, але мені жодної надбавки не дали. На ліки не вистачає. Василь, село Нівра, 69 років. Індексація пенсії для людей з інвалідністю, тут навіть не індексація. Тут пенсія по інвалідності, вона люди знають, ті, хто отримує цю пенсію. А в Україні 2 мільйони людей з інвалідністю. Вона абсолютно мізерна. Тому ми і наполягали, і в минулому парламенті намагалися добитися, і ми це обов'язково зробимо, щоб пенсія по інвалідності була не нижче прожиткового мінімуму. Тому що люди з інвалідністю – це люди з особливими потребами. Їм ще важче, ніж усім іншим. І вони не винуваті, що вони не заробили собі трудової пенсії, тому що у них інвалідність була. Тому це повинен бути соціальний обов'язок і відповідальність держави – підтримувати цих людей. І Радикальна партія пропонує у своїй програмі встановлення пенсії для людей з інвалідністю на рівні не нижче прожиткового мінімуму.